Тернополянки Оксана та Оля – мами майбутніх першокласників. Жінки розповідають, що з системою електронної реєстрації зарахування дітей до школи вже ознайомились. Кажуть, там все просто та доступно. Це всі люди сприймають щось нове, спочатку трошечки так насторожено, але в загальному потім звикаєш і розумієш, що це набагато краще, ніж було раніше, так як всі інновації. Мені ці всі нові нововведення дуже імпонують, тому що ти сидиш вдома, п'єш чайочок і тобі сидиш, заповнюєш документи. На сайті школи також є ця інформація, на фейсбук-сторінці школи, на фейсбук-сторінці міської ради є ця інформація. Тобто це абсолютно доступно всім, всі про це знають, я так думаю. І, значить, переходиш за посиланням і заповнюєш всі ці форми. Ну, мені десь нагадало, як ми, наприклад, реєструємось онлайн на отримання закордонних паспортів для діток, зокрема. Скористатись послугою можна, починаючи із 1 квітня. Аби записати малюків у ряди школярів, на порталі електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти, потрібно зареєструватись. Далі обрати необхідну школу та створити і подати заявку. Після її опрацювання згодом у обраний заклад освіти потрібно буде принести паперову версію документів. Зважаючи на епідемічну ситуацію у Тернополі, каже заступниця директорки Тернопільської 14-ї школи Гриб Олександра, у навчальному закладі зустрічатимуть батьків майбутніх першокласників, дотримуючись усіх карантинних норм. Це обов'язково буде графік, коли можна, коли найменша кількість дітей і взагалі вчителів у школі. Це буде швидше всього десь від 3-ї години до 5-ї після обіду. І, звичайно, маски, рукавички, своя ручка. Ми б не хотіли зменшити цей зустріч з батьками. Дуже мінімально, звичайно, дитини не потрібно. Але батькам потрібно принести основні документи. Сюди входить свідоцтво про народження, медична довідка, карта щеплень і довідка про місце проживання. Дані реєстрації першокласників у кожному навчальному закладі надходитимуть до спеціалістів, які вже на місці розглядатимуть заявки кожної дитини. До 1 червня включно першочергово зараховуватимуть дітей, місце проживання яких підтверджене на території обслуговування школи. Наступними будуть ті, які є рідними братами або сестрами учнів цього закладу освіти. Далі зараховуватимуть дітей працівників. Наступними – випускників дошкільного підрозділу цього закладу освіти. А вже з 15 червня включно від відповідно до порядку електронної черги, на вільне місце зараховуватимуть всіх інших дітей, які проживають на території Тернополя. Батьки не повинні переживати, що не буде забагато дітей і школа не зможе прийняти. Попередньо у нас приймалося рішення виконавчого комітету про закріплення територій за даним навчальним закладом. І працівники управління освіти чітко опрацьовували кількість вулиць, кількість дітей, які там зареєстровані і живуть. І тому рівномірно розділені вулиці за кожним навчальним закладом, зокрема. Триватиме онлайн-реєстрація у перші класи до 31 травня 2021 року.